Син чернівчанки Тетяни Куляси закінчив 4 клас. Досі в їх школі не викладали християнську етику. Тетяна каже, не є християнкою, тому не хоче, аби сину викладали цю дисципліну. Якщо в нас в суспільстві є і мусульмани, і євреї, і навіть це християнство, наскільки я знаю, має багато відгалужень, правильно? І виділяти одну якусь релігію для вивчення в школі – це неповага, нетолерантність. За словами Тетяни, якщо християнську етику таки введуть, вдома пояснюватиме сину, що він не має дослухатися до певних церковних правил. За допомогою цього предмету, я вважаю, що дітям вкладаються якісь дуже несучасні, домостроївські, застарілі уявлення. Контрацепція – це погано, секс до шлюбу – це аморально, аборт – це зло. Розумієте? Тобто я не хочу, щоб моїх дітей цьому вчили. Донька Лілії Дришівської – четвертокласниця. У їх школі також не вивчають християнську етику. Втім, каже, якби таку можливість надавали, обрала б для дитини цей факультатив. Для дітей дуже важлива думка вчителя. От моя дитина приходить, вона захоплена просто своєю першою вчителькою, і вона завжди говорить, а ось Наталія Васильівна сказала. Я дуже позитивно до цього відношуся. Особисто в мене в школі була християнська етика. Лілія каже, ходить з дочкою до церкви та пояснює про християнство вдома. Закони, які писані загальнодержавні, і закони моралі в загальному десь переплітаються. Заповіді Божі – не кради, так? Не вбивай. Тобто ці правила також є. Просто дітям подається це по-іншому. Депутат обласної ради Олександр Шкурідін – один з тих, хто долучився до написання проєкту рішення. За його словами, дисципліну викладатимуть лише за бажанням батьків. Ми покроково, послідовно повинні здійснювати роботу, щоб донести до суспільства і до дітей, до молоді важливість жити, основуючись на християнських принципах, на принципах етики, моралі. Ми виключно рекомендуємо, в нас немає повноважень наказувати чи затверджувати щось. Викладання християнської етики порушує статтю Конституції про свободу віросповідання, каже освітній омбудсмен Сергій Горбачов. Також, за його словами, недоцільно використовувати гроші обласного бюджету на купівлю підручників з цього предмета. Викликає єдине нерозуміння, чому саме християнська етика, а чому не буддійська, чому не мусульманська. Вони забули послатися на статтю 35 Конституції України, яка відділяє церкву від школи і державу від церкви. Вони забули послатися на закон про освіту, який прямо визначає, що освіта в Україні є світською. Розглянути проєкт рішення щодо запровадження християнської етики в школах області мають на найближчій сесії обласної ради. Ірина Капуш, Володимир Дорош, Катерина Дремлюга. Новини на Суспільному. Буковина.